15 обысков одновременно. Сегодня сотрудники столичной прокуратуры и СБУ наведались в департаменты подразделений Укрзалезницы, а также служебные апартаменты чиновников-железнодорожников. Следственные действия продолжаются до сих пор, как сообщают в пресс-службе Киевской прокуратуры. Детали расследования – это тайна следствия. Пока что известно, что сотрудники Укрзалезницы и компании сателлитов проходят сразу по нескольким уголовным делам. Ця справа стосується трьох епізодів. Перший епізод – це епізод про розкрадання коштів страхової компанії «Інтерполюс», яка обслуговує «Укрзалізницю». І крім того, два епізоди ми досліджуємо – це придбання за бюджетні кошти дизельного палива для «Укрзалізниці». Загальна сума збитків за цими трьома провадженнями складає на цей час порядка 130 мільйонів.